Рівно 40 років тому я як композитор був запрошений для написання роботи для славетного хору імені Григорія Вірьовки. Керівником був Одієвський, якому фірма, відома на той час Alité по-французьки, замовила твір, який би складався не просто з різних номерів, а мала б якийсь такий об'єднуючий ціль. Так виникла концепція «Коли цвіте папороть». Це дійсно жанр, який не мав аналогу, тому що він поєднував фольклор, унікальний фольклор, український фольклор з традиціями жанру оперного мистецтва. 40 років мовчання, очевидно, не просто для композитора, але я думаю, що більше проблематично це для розвитку української музичної культури, тому що поява такого твору, вона би могла дати поштовх новим рефлексіям, новим концепціям, новим інтерпретаціям народної музики. І, на жаль, цього не сталося. Я скажу коротко, вона була заборонена 40 років тому, і з того часу епізодично якісь виконувались фрагментами. Собі стою і думаю тут перед вами, що ті речі, котрі з тобою відбуваються років 30-40 до сьогоднішнього дня, в твоїй, скажімо, музикантській юності, вони накладають якийсь такий відбиток і навіть якусь створюють проекцію, коли ти вже сьогодні це розумієш в твоєму творчому житті. Фольк-авангардова партитура, який сам називає автор, вона мене просто, як модно зараз говорити, вбила, так, бомба, так, як зірвалася бомба яскрава. Я вже, чесно говорячи, не сподівався, що побачу на цьому світі цю роботу, але, на моє щастя, в Україні з'явились унікальні люди, особистості, такі як Василь Вовкун, Володимир Сіренко, які взялися за цю роботу. Скажу вам, що твір пережив дуже багато і змін, і змінилися ми. І коли вже взялися за роботу, відверто кажучи, стало страшно. Якщо в першому варіанті твір був написаний для народного оркестру, для народних інструментів, він вже зазнав трансформації в тому, що твір був переписаний для симфонічного оркестру, для академічного хору, голосів. І таким чином в ньому багато що змінилося. Так само, скажімо, як свого часу і музика Шостаковича, чи Стравінського, чи Малера в молоді роки лишає свій відбиток на все життя, так само я повторююся і сталося із музикою Станковича, зокрема «Цвітом папороті». І тому, коли я вже познайомився з Василем Вовкуном десь всередині 90-х років, ще навіть до постановки «Царя Едіпа», ми вже тоді з ним обговорювали і мріяли, планували колись поновити цю роботу, поставити її. Працюючи вже над постановкою, за згодою автора, ми зустрічалися і говорили про це. Змінився сюжетно-тематична лінія, де Купала стали першою частиною, де Козацька і сьогоднішня доба стала другою частиною, де додалась увертюра у музичний такий кусок Євгена Станковича «Гопак». Все це, мені видається, надало твору такої більшої цілісності, стрункості. І якщо ми маємо перші дії, гармонію, ренесансну гармонію людини і природи, і в цьому буянні свободи, волі, власне, тих ментальних цінностей, які визначають національну ідею того народу, який проживає на цій землі. Я щасливий, знову ж таки, без перебільшення, без пафосу, що це відбулося, що ми цю роботу зробили в дружній, хорошій команді, в гарній атмосфері, з великими надіями це все відбувалося, і я думаю, що вони справдилися.
Мені це подобається, те, що ми зробили. У Львові вона це зовсім нова постанова, зовсім друга концепція. В принципі, це ще раз є докази того, що український фольклор унікальний, що він може звучати і звучить як тисячоліття тому, так він і зараз звучить в нашій сучасному світі і звучить активно і несе в собі всю глибину унікальності світосприйняття наших предків. Розриваючи простір і час, і твір стає актуальним в сьогоднішній день. І я думаю, що цей твір буде актуальний ще довго. Про це говорять аншлаги. Ми зіграли 16 вистав, ми зіграли феєрію «Коли цвіте папороть» Євгена Станковича у Львові більше 15 разів. Ми зіграли у Києві, в Одесі. І всі аншлаги говорять про те, що глядач виходить одухотворений, глядач відчуває якусь внутрішню емоцію через цей твір власного его, власного я. І, власне, це є найціннішим, що написано і вкладено в цей твір.